Доброго дня, вельмишановні колеги. Відповідно до порядку підготовки здобувачів вищої освіти, ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 23 березня 2016 року за номером 261 та порядку проведення експерименту з присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України протокол номер 167 від 6 березня 2019 року, а також відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України номер 494 від 30 квітня 2021 року, в Івано-Франківському національному медичному університеті утворена спеціалізована навчена рада ДФ-20601-006 з правом прийняття до розгляду та проведення разового засту дисертації Ожегона Романа Зіновійовича на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань 22 охорона здоров'я за спеціальністю 221 стоматологія. Спеціалізована вчена рада ДФ-20601-006 в Івано-Франківському національному медичному університеті сформована у наступному складі. Голова ради – Митришин Тетяна Миколаївна, доктор медичних наук, професор, з кафедри стоматології післядипломної освіти Івано-Франківського національного медичного університету МОЗ України. Опоненти: Мірчук Богдан Миколайович, доктор медичних наук, професор кафедри ортодонтії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького МОЗ України, та Янішин Ігор Володимирович, доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри ортопедичної стоматології Харківського національного медичного університету МОЗ України. Рецензенти: Гирилюк Віталій Іванович, доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри терапевтичної стоматології Івано-Франківського національного медичного університету МОЗ України, та Ступницький Ростислав Миколайович, доктор медичних наук, професор кафедри стоматології післядипломної освіти Івано-Франківського національного медичного університету МОЗ України, заслужений лікар України. Будь ласка, члени ради, поставте підписи для підтвердження присутності у реєстраційній картці. Ні, заберіть. Раз. Так. Дозвольте проінформувати, що члени спеціалізованої вченої ради ДФ-20601-006 прибули на засідання в повному складі, тож спеціалізована вчена рада правомочна розглядати питання порядку денного, а саме захист дисертації Ожегона Романа Зіновійовича на клінічне обґрунтування удосконалених методів діагностики і лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів, поєднаних з функціональними розладами кроневу нижньощелепного суглоба, представлено на здобуття наукового ступеня доктора філософії зі спеціальності 21 стоматології. Які будуть пропозиції щодо початку роботи?
Робота виконана під науковим керівництвом заслуженого діяча науки і техніки України, доктора медичних наук, професора кафедри стоматології післядипломної освіти Івано-Франківського національного медичного університету Рожка Миколи Михайловича. Робота до захисту подається вперше. Всі необхідні документи додаються, зокрема, заява щодо проведення атестації, копія першої сторінки паспорта громадянина України, копія диплома спеціаліста, копія диплома магістра, витяг з наказу про зарахування до аспірантури, академічна довідка про виконання ліцензійної освітньо-наукової програми «Стоматологія», висновок наукового керівника в двох примірниках, висновок про наукову новизну, теоретичне і практичне значення результатів дисертації в двох примірниках. Дисертація друкована в трьох примірниках та електронному варіанті. Копії наукових публікацій, зарахованих за темою дисертації. Дисертація відповідає вимогам щодо оформлення дисертації, завжених наказом МОН України номер 40 від 12 січня 2017 року зі змінами, внесеними згідно з наказом МОН номер 59 від 31 травня 2019 року. Копії наукових публікацій, зарахованих за темою дисертації, засвідчені в установленому порядку. В атестаційній справі серед копій 16 наукових праць є 4 статті у фахових наукових виданнях України, 1 стаття в журналі наукометричної бази Scopus Польща, 9 у матеріалах науково-практичних конференцій. Отримано 2 патенти України на корисну модель. Документи відповідають установленим вимогам порядку освідчення наукового ступеня. Дозвольте довести до відома особисті дані здобувача. Ожоган Роман Зіновійович, 1993 року народження. Сімейний стан одружений, освіта вища. У 2015 році з відзнакою закінчив стоматологічний факультет Івано-Франківського національного медичного університету зі спеціальністю стоматологія та здобув кваліфікацію лікаря-стоматолога. Із 2015 до 2017 року навчався в інтернатурі на кафедрі стоматології післядипломної освіти Івано-Франківського національного медичного університету. Також навчався в магістратурі при Івано-Франківському національному медичному університеті за спеціальністю стоматології. Із 1 вересня 2017 року та по даний час навчається на освітньо-науковій програмі «Стоматологія» очній аспірантурі при кафедрі стоматології післядипломної освіти Івано-Франківського національного медичного університету. Тема дисертації – клінічне обґрунтування удосконалених методів діагностики і лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів, поєднаних із функціональними розладами скронево-щелепного суглоба, затверджена вченою радою протокол номер 17 від 28 листопада 2017 року. Освітньо-наукова програма «Стоматологія» третього рівня вищої освіти ступеня доктора філософії виконана в Івано-Франківському національному медичному університеті в повному обсязі. Ухвалено рішення про проведення фахового семінару з апробації дисертації клінічне обґрунтування удосконалених методів діагностики і лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів, поєднаних із функціональними розладами скронево-нижньощелепного суглоба, Ожогана Романа Зіновійовича за спеціальністю 221 стоматологія наказом ректора Івано-Франківського національного медичного університету номер 196-Д від 19 лютого 2021 року. На засіданні фахового семінару 23 лютого 2021 року дисертаційне дослідження було рекомендовано до захисту. Вченою радою Івано-Франківського національного медичного університету ухвалено рішення про створення разової спеціалізованої вченої ради для захисту дисертаційного дослідження Ожогана Романа Зіновійовича на тему «Клінічне обґрунтування удосконалених методів діагностики і лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів, поєднаних із функціональними розладами скронево-нижньощелепного суглоба» зі спеціальності 221 стоматологія. Наказом Міністерства освіти і науки України від 30 квітня 2021 року номер 494
В Івано-Франківському національному медичному університеті створено спеціалізовану вчену раду ДФ-20-601-006 з правом прийняття до розгляду та проведення разового захисту дисертації Жогана Романа Зєвича на здобуття ступеня доктора філософії в галузі знань 22 «Охорона здоров'я» за спеціальністю 221 «Стоматологія». Документи подані здобувачем до Ради 5 травня 2021 року. Вимоги щодо пунктів 9.18, порядку проведення експерименту з присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 167 від 6 березня 2019 року виконані. Також до нас надійшли відгуки опонентів на дисертацію. Обидва відгуки є позитивними, подані вчасно, оприлюднені на сторінці офіційного сайту Івано-Франківського національного медичного університету. За попереднім погодженням із здобувачем, основні положення дисертації викладатимуться українською мовою. Відповіді на запитання також надаватимуться державною мовою. Шановні члени спеціальної вченої ради, перед тим, як надати слово здобувачу, пропонується розглянути регламент нашої роботи. Пропонуємо час для доповіді здобувача – 15 хвилин, запитання до доповідача із відповідями – до 30 хвилин, виступи опонентів – по 10 хвилин кожному, виступи рецензентів – до 10 хвилин кожному. Процедура таємного голосування – до 10 хвилин. Таким чином, завершення роботи не пізніше, ніж за 2 години. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Рішення прийнято. Слово для викладення основних положень дисертаційної роботи надається Ожогану Роману Зіновійовичу. Прошу. Дякую. Шановна голова спеціальної вченої ради, вельмишановні члени спеціальної вченої ради, дозвольте ставити вашій увазі дисертацію на здобуття наукового ступеня доктора філософії на тему «Клінічне обґрунтування удосконалених методів діагностики та лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів, поєднаних з функціональними розладами скронео-нижечелепного суглобу». На даний час за результатами науково-клінічних досліджень спостерігається висока поширеність дефектів зубних рядів населення України, яка становить від 35 до 95% у відповідності за віковими групами. Розповсюдженість дефектів зубних рядів серед населення Івано-Франківської області є однією з найвищих в Україні. Одним з найбільш проблемних ускладнень наявності дефектів зубних рядів і відсутності їх ортопедичного лікування є розвиток зубощелепних деформацій, які в свою чергу достатньо часто сприяють виникненню функціональних розладів скронево-нижечелепного суглобу. Саме тому на сьогоднішній день актуальною залишається проблема вивчення стану зубощелепної системи пацієнтів з дефектами зубних рядів, котрі впливають на оклюзійні порушення і розвиток патології зі сторони скронео-нижечелепного суглобу. Метою даної роботи є підвищення ефективності діагностики і лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів і функціональними порушеннями скронео-нижечелепного суглобу шляхом удосконалення, розробки і клінічного обґрунтування комплексних методів, які базуються на індивідуальному підході до пацієнта і застосуванні 3D-технології. Нами було поставлено такі завдання – вивчити особливості клінічної у пацієнтів з дефектами зубних рядів, ускладнених зубощелепними деформаціями і порушеннями скронео-нижечелепного суглобу, запропонувати методику і алгоритм стеження пацієнтів з дефектами зубних рядів для виявлення зубощелепних деформацій і порушень скронео-нижечелепного суглобу. На основі отриманих результатів запропонувати сучасні методи ортопедичного лікування реабілітації пацієнтів з дефектами зубних рядів, поєднаними з функціональними розладами скронео-нижечелепного суглобу, та провести порівняльну оцінку застосування клінічних методів діагностики, артикуляційної системи і 3D-технологій пацієнтів з дефектами зубних рядів, зубощелепними деформаціями і функціональними розладами скронео-нижечелепного суглобу. Продовж виконання даної дисертаційної роботи нами було встежено 160 пацієнтів з дефектами зубних рядів та розподілено їх на три основні клінічні групи. До першої групи відносились пацієнти з дефектами зубних рядів без зубощелепних деформацій та функціональних розладів скронео-нижечелепного суглобу. До другої групи відносились пацієнти з дефектами зубних рядів, зубощелепними деформаціями, порушеннями скронео-нижечелепного суглобу, обстежень і лікування за загальноприйнятими методами. Та до третьої групи відносились пацієнти з дефектами зубних рядів, зубощелепними деформаціями,
порушень міскроневої межі щелепного суглобу, обстежень та ліків за запропонованими методами застосування індивідуального підходу, артикуляційної системи та 3D-технології. Нами представлена клінічна характеристика обстежених за віком та статтю. При обстеженні пацієнтів ми застосовували загальноклінічне обстеження, проводили об'єктивне обстеження, вивчали стан твердих тканин, стан тканин пародонту, проводили аліс величини локалізації дефектів зубних рядів, визначали ступінь атрофії коміркового відростку беззубих ділянок ділянці дефектів зубних рядів, виявляли розлади скронеони жіщелепного суглобу, проводили вивчення діагностичних моделей, застосовували рентгенологічні методи обстеження. Одним з основних методів обстеження було, власне, проведення холографії, а саме вивчення біомеханічних параметрів скронево-нижньощелепних суглобів із застосуванням артикуляційної системи CADIACS Compact. Для діагностики оклюзійних співвідношень та виготовлення сучасних естетичних кап та конструкцій ортопедичних ми застосовували інтраоральний сканер та проводили сканування моделей та відбитків за допомогою 3D-сканера. Для кінцевої обробки та аналізу результатів ми застосовували статичні методи. Діагноз дефектів зубних рядів встановлюється за класифікацією Кеннеді, зубощелепних деформацій за класифікацією Гаврилова, а функціональних порушень скронево-нижньощелепного суглоба за класифікацією Петросова. Використовуючи розроблену нами карту обстеження пацієнтів, з метою детального обстеження і планування методів діагностики лікування, нами проведено оцінку якості попередніх методів лікування. Ми детально вивчали анамнез пародонтологічного лікування, ендодонтичного, ортодонтичного та ортопедичного, та особливу увагу приділяли анамнезу порушень функцій скронево-нижньощелепного суглобу. Відповідно до запропонованої карти, найбільший відсоток склали відомості пацієнтів про попередні методи ортопедичного, а саме 60,7% обстежених змогли нам надати інформацію про терміни і види ортопедичних конструкцій, стан опорних зубів, методи підготовки та наявність рентгенограм. Слід зазначити, що менший відсоток пацієнти знали, власне, про проблеми в ділянці скронево-нижньощелепного суглобу. Тільки 14% серед усіх обстежених змогли нам надати необхідну інформацію. Саме тому нами виявлено такі особливості клініки, згідно з анамнезу порушень скронево-нижньощелепного суглобу за запропонованою картою. У 53,6% пацієнтів ми спостерігали скутість і обмеження рухів нижньощелепи ввечері. У 39,3% ми спостерігали сподібне опускання нижньощелепи. У 35,7% спостерігали обмеження сагітальних рухів. У 32,1% ми спостерігали обмеження трансверзальних рухів. При об'єктивному обстеженні нами встановлено у 56,7% дефекти зубних рядів верхньої щелепи та у 43,3% пацієнтів дефекти зубів нижньої щелепи. Та у 90% обстежених пацієнтів ми спостерігали дефекти зубних рядів 3-го класу за Кеннеді, у 6,25% 2-го класу та у 3,75% пацієнтів ми спостерігали дефекти зубних рядів 1-го класу за Кеннеді. Серед 120 пацієнтів при детальному обстеженні скронево-нижньощелепного суглобу ми спостерігали прояви дисфункції у 91,7% обстежених. Прояви деструктивних змін ми спостерігали у 8,3% пацієнтів. Пацієнти з синдромом дисфункції скронево-нижньощелепного суглобу найбільш часто скаржились на головні болі та біль в ділянці суглоба, котрі спостерігались у 91,7% обстежених. У 79,2% пацієнтів ми спостерігали тривалий перебіг. У 72,5% ми спостерігали біль при рухах нижньої щелепи. У 8 пацієнтів нами було виявлено зниження слуху. 68,3% обстежених скаржились на відчуття скутості та болю в жувальних м'язах. Проте, згідно з даною прозіркою, ми спостерігаємо достовірне зменшення скарг пацієнтів завдяки запропонованим нами методам лікування. Особливо це стосується пацієнтів третьої клінічної групи, котрим ми, власне, застосовували розроблену нами індивідуальну шину капу. Слід зазначити, що в даних пацієнтів ми, наприкінці лікування, ми спостерігаємо зменшення несподібного опускання нижньої щелепи, у нас зростає амплітуда сагітальних і трансверзальних рухів, зменшуються болі при пальпації, у більшості пацієнтів зникала скутість та обмеження рухів нижньої щелепи.
До прикладу, в даному клінічному випадку до нас звернувся пацієнт зі скаргами на порушення функції жування, мови, естетики, а також, власне, порушення і функції скроневого нижньощелепного суглобу, відчуття скутості ввечері, хрускоту, обмеження рухів нижньої щелепи, зокрема відкривання рота та біль в ділянці лівого скроневого нижньощелепного суглобу. Згідно з даними рентгенограми, нами встановлено зниження щільності ренологічної виросткових відростків нижньої щелепи. Ми спостерігали стончість кортикального шару та зникнення трабекулярного маленьку в ділянці лівого скроневого нижньощелепного суглобу. Дані рентгенографії свідчать про порушення симетричності і траєкторії суглобових шляхів, вкручення амплітуди сагітального суглобового шляху при трузійних та вертикальних рухах та заблокованість трансверзального суглобового шляху. Як наслідок детального вивчення даної проблематики, нам отримано патент на корисну модель та запропоновано спосіб виготовлення індивідуальної шини капи для лікування розладів скроневого нижньощелепного суглобу. А також ще один патент на корисну модель, який передбачає спосіб комплексного лікування дисфункцій, поєднаних із зубощелепними деформаціями. Власне, запропонована конструкція шини капи дає нам можливість проводити поступове і поетапне підняття висоти прикусу та індивідуально формувати оклюзійні співвідношення і її товщину в залежності від локалізації дефекту зубного ряду. Дана шина капа може застосовувати як при наявності малих, так і середніх дефектів зубних рядів із точним відтворенням оклюзійної поверхні. Обов'язковим при роботі з даною шиною капою є, власне, відслідковування та її оцінка за ступенем стирання, визначення ділянок притертих поверхонь, супраконтактів та стертих ділянок, котрі є зумовлені проявом бруксизму. Власне, використання запропонованої шини капи підтверджується позитивною динамікою кондилографічних показників в нашого пацієнта. В даному клінічному випадку ми застосовували шину капу товщиною 1,5 та 1,3 мм для правої та лівої сторін на початковому етапі лікування при показниках біомеханічних параметрів на рівні 6 мм. Проте через 3 та 6 місяців ми спостерігаємо паралель з підняттям висоти прикусу до 2 та 1,7 мм збільшення екскурсій суглобових шляхів та показники на рівні показників першої клінічної групи, в яких ми не спостерігали будь-яких проявів дисфункції, що, власне, говорить про високу ефективність запропонованої нами шини капи. Для обґрунтування запропонованого комплексного лікування нами деталізовано та проведено діагностику стану скроневого нижньощелепного суглобу шляхом запису біомеханічних параметрів. Дані параметрів пацієнтів першої групи на початковому етапі лікування були наступними: 10,6-9,5 мм при протрузійних рухах, 12,11,4 при вертикальних та 10,5-10,2 при трансверзальних рухах. У пацієнтів другої клінічної групи біомеханічні параметри були достовірно нижчими в порівнянні з результатами першої групи, в котрих ми не спостерігали будь-яких проявів дисфункції. А саме 6,4-6,8 мм при протрузійних рухах, 7,8-7,9 при вертикальних та 6,7-6,5 при трансверзальних рухах. Через 6 місяців після комплексного ортопедичного лікування величина протрузійних рухів достовірно зростає до 4,8,1 та 7,1 мм. Через 12 місяців дані показники зберігаються на досягнутому рівні та становили 7,6-7,8 мм при прозійних рухах, 8,8-7,2 при вертикальних та 7,2-7,5 при трансверзальних рухах і були достовірно кращими, порівнюючи з результатами до лікування. В даній клінічній групі ми застосовували металопластмасові та металокерамічні ортопедичні конструкції, та всім пацієнтам нами була застосована стабілізуюча шина капа товщиною 1,5 мм. У пацієнтів третьої клінічної групи біомеханічні параметри на початкових етапах лікування практично такими самими, як і у пацієнтів другої групи. А саме, величина протрузійних рухів складала 6,3-6,7 мм, у вертикальній площині 7,5 та 7,8 та при трансверзальних рухах 6,6-6,7 мм. Вже після початку застосування запропонованої шини капи спостерігаємо достовірне покращення даних показників. А саме 8,6-8,5 мм при протрузійних рухах, 8,7-8,9 при вертикальних та 8,5-8,3 при трансверзальних рухах. Через 12 місяців нами отримано показники запису кондорофії на рівні показників першої клінічної групи. А саме 9,4-9,5 мм при вертикальних рухах, 8,9-9,0 при протрузійних та 8,8-8,9 при трансверзальних рухах, що говорить про достатньо активні застосовані нами методики.
Для кінцевої оцінки та аналізованих результатів клінічного обстеження пацієнтів 2-3 клінічних груп нами проведено порівняння кондилографічних показників, та ми можемо відзначити достовірно кращі показники пацієнтів 3 клінічної групи, котрим ми, власне, і застосовували розроблену нами шинокапу. А саме стабілізацію пологи скроневого нижньочелепного суглобу ми спостерігаємо зміни симетричності амплітуди медіотрусійних рухів, а також збільшення екскурсій суглобових шляхів. На основі отриманих результатів нами запропоновано, власне, певний алгоритм лікування пацієнтів 3-ї клінічної групи. На початкових етапах лікування ми пропонуємо застосування пристрою еквалайзер для зняття больових відчуттів терміном до 2 тижнів. З наступним використанням розроблено нами індивідуальні шини капи згідно з результатами ендографії. Після досягнення стабілізації положення суглобових головок, згідно з останніми результатами обстеження, проводимо тимчасове протезування наших пацієнтів та через 3-5 місяців застосовуємо постійні ортопедичні конструкції. Після постійного протезування виготовляємо релаксаційні еластичні шини капи для стабілізації процесу і закріплення лікувального ефекту та попередження загострення синдрому дисфункції скроневого нижньочелепного суглобу. В даній клінічній групі ми застосовували металопластмасу та металокерамічні ортопедичні конструкції, та 8 пацієнтам нами були застосовані ортопедичні конструкції на основі діоксиду циркону. Для оцінки стану тканин ми проводили вивчення парадонтального індексу, який пацієнтів до лікування становив в межах 1,7-1,8 бала, проте через 6-11 місяців ми спостерігаємо достовірне покращення даних показників до 1,1-1,3 бала. При вивченні ступеню кровоточивості ясен за допомогою індексу PBI ми спостерігаємо достовірне покращення даних показників у пацієнтів 3 клінічних груп наприкінці лікування. Подібна динаміка спостерігалась і при вивченні проби Шиллера-Писаря. Особлива увага нам була приділена до індексу зубного нальоту сильний стоп, який до лікування становив в межах 1,5-1,8 бала. Проте через 6-11 місяців після лікування ми спостерігаємо достовірне покращення даних показників до 0,3 бала пацієнтів першої групи та 6 балів пацієнтів третьої групи. У пацієнтів другої клінічної групи ми спостерігаємо погіршення даних показників, які наприкінці лікування становили в межах 1 бала, що говорить про погіршення власне стану гігієни ротової порожнини. Для оцінки запального процесу ми проводили вивчення папілярно-маргінального алюлярного індексу, котрий у відсотковому співвідношенні перед лікуванням становив від 25 до 29%. Через 6-11 місяців ми спостерігаємо показники 13-17%, що говорить про достатньо ефективні застосовані нами методики як діагностики, так і лікування. Тим чином, на основі отриманих клінічних результатів нами запропоновано детальну схему обстеження, діагностики і лікування пацієнтів з ефектами зубних рядів та функціональними розладами скроневого нижньочелепного суглобу, що передбачає аналіз запропонованої нами карти обстеження пацієнтів, котру ми розподіляємо на малу карту, за допомогою якої деталізуємо стоматологічний анамнез, та велику карту, де проводимо сучасні методи діагностики, такі як інтраоральне сканування, кондилографію та рентгенологічні методи обстеження, після деталізації яких ми прогнозовано переходимо до застосування розробленої нами шини капи з наступним комплексним ортопедичним лікуванням дефектів зубних рядів. Таким чином, нами отримано якісні показники кондилографічного реєстру рухів скроневого нижньочелепного суглобу, ми спостерігаємо зменшення больових ящ та гіпертонусу м'язів, нами покращено індексні показники стану тканин пародонту та впроваджено нові методики комплексного клінічного аналізу питання пацієнтів з дефектами зубних рядів, поєднаних з розладами скроневого нижньочелепного суглобу. На висновках та практичних рекомендаціях дозвольте не зупинятись. Дуже дякую за увагу. Дякуємо, Роман Зіновійович, за доповідь. Переходимо до наступної частини нашої роботи. Хто має запитання до здобувача? Прошу, офіційний опонент, професор Мірчук Богдан Миколайович. Вельмишановна Тетяна Миколаївна, вельмишановний Роман Зіновійович, шановні рецензенти і опоненти. Дякую за можливість задати запитання. Роман Зиновійович, скажіть, будь ласка, чи проводили пацієнтами із вторинними деформаціями ортодонтичне лікування?
Шановний Богдан Миколайович, дякую за запитання. Нами, власне, детально проаналізовано та вивчено ускладнення дефектів зубних рядів, котрі в свою чергу ведуть до зубочелепних деформацій. Проте в ході виконання даної дисциплінарної роботи ми не проводили наших пацієнтів ортодонтичних методів лікування. Деяким пацієнтам ми рекомендували ортодонтичне лікування за показаннями для ортодонтичної корекції прикусу та оклюзійних співвідношень. Та особливо у пацієнтів молодого віку ми досить часто спостерігали виникнення розладів в ділянці, власне, скроєво-нижньочелепного суглобу, як наслідок, власне, вже проведених ортодонтичних методів лікування. Дякую. Задоволення. Так, дякую. Ще в мене три запитання. Зразу, ще два. Чи по черзі? Давайте по черзі. По черзі, добре. Чи впливає локалізація дефектів зубних рядів, верхня, нижня щелепа, бічні, передні відділи зубного ряду на функціональні розлади скроєво-нижньощелепного розладу? Дякую за запитання. Так, впливає. Більше того, ми спостерігаємо прямо пропорційну залежність між, власне, дефектами зубних рядів та розвитком розладів скроєво-нижньощелепного суглобу. У пацієнтів з дефектами зубних рядів в фронтальній ділянці ми не спостерігали практично власне, розвитку больової дисфункції скроєво-нижньощелепного суглобу. Більш часто ми спостерігали дані проблеми та, власне, ускладнення в бічній ділянці на нижній щелепі. А також в ході виконання даного дослідження ми, власне, спостерігали найбільший відсоток пацієнтів з дефектами зубних рядів третього класу за Кеннеді, які в свою чергу, власне, і сприяли виникненню зубочелепних деформацій, гіпертонусу жувальних м'язів та порушень скроєво-нижньощелепного суглобу, котрі появлялися больовими чуттям, обмеженням руху нижньої щелепи, скутістю та, власне, сподібним опусканням нижньої щелепи. Величина дефекту зубного ряду в ході нашого дослідження не мала такого суттєвого впливу на розвиток розладів. Однаково часто ми стали розлади суглобу з малими включеними дефектами зубних рядів та середніми. Дякую. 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 Так. І останнє запитання. Використовували ви під час лікування дисфункції скроєво-нижньощелепового суглобу медикаментозні засоби і фізіотерапію? Дякую за питання. Так, особливо в пацієнтів з загостренням синдрому дисфункції скроєво-нижньощелепного суглобу, в початкових етапах лікування ми рекомендували застосування нестероїдних протизапальних засобів, комплексу вітамінів БЦ та Д та комплексу ненасичених жирних кислот ОМ-3. Також проводимо нашим пацієнтам фізіотерапевтичні методи лікування, такі як електрофорез та УВЧ-терапія. А також, власне, ґрунтувалися на результати комплексу лікування розладів суглобу, котрі були описані професорами Макеєм Валентином Федоровичем, Рібертом, Мірзою, Клітинським та Новіковим. Також, звичайно, подальшому проводили професійну гігієну ротової порожнини. Та на протязі нашого лікування, особливо на початкових етапах, для покращення статусу гігієни, ми рекомендували нашим пацієнтам полоскання розчином хлорексидину дент. Дякую. Без задоволення. Дякую. Дякуємо, Богдан Миколайович. Запитання цінний опонент професор Янішин Ігор Володимирович. Дякую, шановна Тетяна Миколаївна. Шановний Роман Зінович, скажіть, будь ласка, чи входили у вашу програму дослідження пацієнти з повною відсутністю зубів, у яких була дисфункція скроєво-нижньощелепного суглоба? Шановний Ігор Володимирович, дякую за питання. В ході виконання дисертаційної роботи до нас зверталися, ми обстежували, спостерігали та лікували пацієнтів з повною відсутністю зубів, які були прояви дисфункції скроєво-нижньощелепного суглобу, проте не включали даних пацієнтів в наше дослідження. А, власне, працювали тільки з пацієнтами, котрих були дефекти зубних рядів. Власне, основною причиною виникнення дисфункції у пацієнтів з повною відсутністю зубів ми спостерігали як наслідок фіксованої та заниженої міжіулярної виси, котра, власне, призводила до зміщення суглобового горбика в дистальну сторону, що за собою відповідно провокувало збільшення больових симптомів, прояву вушних симптомів, та особливо пацієнтів старшого віку ми спостерігали зниження слуху. Дякую. Ви задоволені? Задоволений, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, які можливо застосовувати методи виготовлення запропонованої вами шиника? Дякую за запитання. Власне, розробна конструкція шап має ряд переваг, серед яких є можливість її виготовлення як аналоговим методом, так і цифровим. Що стосується аналогового методу, то він є більш традиційний. За технологією попереднього моделювання з воску ми замінюємо
віз на пластмасу. Цифровим методом ми проводимо сканування діагностичних моделей та відповідно першу резервування даної щеникапи. Власне, завдяки цифровому методу ми змогли скоротити власне тривалість виготовлення даної щеникапи. Через 2 години вже після ПЕД-ного інтраорального сканування ми можемо зафіксувати дану щеникапу в ротовій порожнині пацієнта, що є неодмінною перевагою її. А також висока точність, так як за допомогою комп'ютерних технологій ми можемо співставити результати кондилографії та відповідно отримати набагато більшу ефективність даної щеникапи і відповідно пришвидшити процес визирування наших пацієнтів. Дякую. Задоволений. І скажіть, будь ласка, шановний Роман Зіновович, а чи спостерігали прояви бруксизму у обстежених вами пацієнтів? Так, спостерігали. Дякую за питання. Так, спостерігали. Проблеми бруксизму були особливо важливі для нас. Серед 60 пацієнтів ми спостерігали дані прояви у 30-35% обстежених. Особливо це стосувалося пацієнтів 2-3 клінічних груп, котрим ми, власне, застосовували як стандартну щеникапу, так і запропоновану нами щеникапу, де, власне, визначали ділянки притих оклюзійних поверхонь, передніх та бічних зубів. Також нами виявлено підвищення тону жувальних м'язів та у більшості пацієнтів ми зазнали власне прояви нічного бруксизму. Та наші дані, відповідно, ми досліджували та вони співпадають з дослідженнями провідних фахівців цієї галузі, саме Свенсоном, Ламін'є, Лавічко. Дякую. Дякую, задоволений. Да, дякую. Переходимо далі до запитань. Прошу, рецензент професор Гирилюк Віталій Іванович. Шановна Олено, дякую за надану можливість. Шановний Роман Зінович, у мене 2 питання. Перше, чи приховували взаємозв'язок між станом пародонту і єнеротової порожнини і розладів скронево-нижнього щелепного суглобу? Дякую, Віталій Іванович, за запитання. Так, адже у 25% серед 2-3 вікових груп, віком від 44 до 70 років, ми спостерігали прояви 1-2 ступеню генералізованого пародонтиту. А у 65% першої вікової групи, віком від 25 до 44 років, ми спостерігали прояви початкового ступеню генералізованого пародонтиту. Та у 35% обстежених ми спостерігали, власне, клінічно здоровий пародонт. А також при вивченні гігієнічних індексів, особливу увагу ми звертали увагу на вивчення індексу зубного нальоту сильництво. Власне, при якому ми вивчили та власне змогли зрозуміти, що при пацієнтів 2-ї клінічної групи, в котрих ми застосовували власне стандартні щеникапи, ми спостерігали погіршення даних показників, так як в даній щеникапі ретенційні зони проходять пришвидкової ділянці, що в свою чергу призводило до відкладення зубних відклад. А у пацієнтів 3-ї клінічної групи ми спостерігали відповідно покращі показники. Дана щеникапа, власне, проєктується по типу екваторних коронок і, відповідно, дані показники на пацієнтування становили в межах 0,3-0,6 бала, що говорить про достатньо високий рівень та стан гігієни ротової порожнини. Дякую. Так, і наступне питання. Які були основні причини розвитку синдрому больової дисфункції? Шановний Віталій Іванович, дякую за запитання. Досить часто в наших пацієнтів ми спостерігали власне прояв дисфункції суглобу як наслідок несвоєчасного ортопедичного заміння дефектів зубних рядів, що в свою чергу провокувало до розвитку зубощелепних деформацій та порушень оклюзійних співвідношень. Так само особливо актуальний на даний момент в наших пацієнтів ми спостерігали розвиток даних проблем як наслідок психоемоційного напруження, також проявів бруксизму, а також у осіб молодого віку, як наслідок ортодонтичного лікування. Дякую. Задоволений? Запитання рецензент професора Тупницького Ростислава Миколаївича. Дякую, Тетяна Миколаївна, вельмишановний Роман Зінович. До вас наступне питання. В більшості ми розглядаємо на зубні шини. Скажіть, будь ласка, як проводилося лікування при наявності кінцевих дефектів зубних рядів? Шановний Ростислав Миколаївич, дякую за питання. Власне, у 90% обстежених нами пацієнтів ми спостерігали дефекти зубних рядів 3-го класу за Кеннеді, у 6,25% 2-го класу та у 3,75% 1-го класу за Кеннеді.
котрі ми, власне, застосовуємо, незнімні ортопедичні конструкції з опорою на дальні імплантати та в подальшому ортопедичне лікування проводили металокерамічними остоподібними конструкціями або ж на основі діоксиду циркону. Дякую. Ви задоволені? Так, дякую. У мене ще одне запитання. Власне, яка тривалість запропонованого вами лікування, то методики вашого лікування, відповідно, чи в порівнянні з іншими загальноприйнятими лікуваннями при патології з коронавірусом нижньощелепового свободу? Дякую вам за запитання. В пацієнтів трохнічної групи, яким ми застосовували загальноприйняті методи лікування, власне, тривалість лікування сягала до 6 місяців. А що говорити про пацієнтів третьої клінічної, вже після 2 місяців застосування розробленого нами ШНКП, ми зберігаємо достовірне покращення кондоморфічних показників. Та відповідно через 3-5 місяців вже застосовували нашим пацієнтам постійні ортопедичні конструкції, так як в даних пацієнтів кондоморфічні показники були на рівні показників першої клінічної групи, в котрих ми не спостерігали будь-яких проявів дисфункції. Та при контрольному обстеженні через 12 місяців у пацієнтів третьої групи показники були достовірно покращені, порівнюючи з загальноприйнятими методами лікування. Дякую. Так, дякую. Хто ще має запитання до здобувача? Прошу, професор Поліщук Іван Васильович. До мікрофону. Дякую, Тетяна Миколаївна, за надану можливість задати питання. Шановна комісія, Манзінович, у мене виникло два питання. Мені дуже імпує, що ви використовуєте сучасні методи дослідження, зокрема конусно-променеву комп'ютерну графію. У мене таке питання, які зміни ви спостерігали на конусно-променевій комп'ютерній томографії сторони скронево-нижньощелепового суглобу? Шановний Валцевич, дякую за питання. Власне, при детальному аналізі конусно-променевої комп'ютерної томографії у пацієнтів з дисфункцією ми спостерігали несиметричність форми суглобових головок правого і лівого скронево нижньощелепного суглобу і положення суглобової головки відносно суглобового горбику. А вже у 8,3% наших пацієнтів, в котрих ми власне спостерігали прояви артрозу, на даних рентгенограми ми спостерігали зниження рентгенологічної тіні виросткових відростків нижньощелепи, стончість кортикального шару, зникнення трабекулярного малюнку в ділянці суглобів, наявність осрікатів або екзостозів. Дякую. Дякую. Ви задоволені? Дякую, задоволений. І ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, чи ви знали ортопедичну конструкцію перед початком лікування? Дякую за запитання, шановний Іван Васильович. Так, проводили зняття шляхом розрізання або застосування пневматичного апарату CoronaFlex при наявності показань, не відповідності естетичних функціональних вимогах, а також при заниженій міжвеолярній висоті. Власне, ми проводили знімання попередніх ортопедичних конструкцій у 25% обстежених нами пацієнтів. Так як більшість пацієнтів до нас зверталися з наявними дефектами зубних рядів, котрі виникли впродовж тривалого періоду часу та не були заміщені своєчасно. Дякую. Ви задоволені? Дякую, дякую. Я задоволений відповіддю. Дякую. Дозвольте, я маю декілька запитань, Роман Зінович. У вас і в дисертації, і на прозорці є показник розвиненості дефектів твердих тканин зубів і зубних рядів 35-95% в Україні. Хочу почути від вас пояснення. Так виглядає, що це такий досить збірний показник, великий діапазон. Чиї дані ви використали? І все-таки, чи можете виокремити поширеність, власне, дефектів зубних рядів? Адже цьому присвячена тема вашої роботи. Шановна Тетяна Миколаївна, дякую за питання. Так, дійсно, на даній прозвіці ми спостерігаємо таке відсоткове співвідношення. Власне, за даними наукових досліджень, котрі були проведені професорами Лабунцем, Неспрядько, Макеєвим та Павленка, поширеність дефектів зубних рядів є розподілена за віком. Показники поширеності малих дефектів зубних рядів пацієнтів до 35 років складали від 35 до 40%. Показники поширеності середніх дефектів зубних рядів пацієнтів віком від 55 до 60 років складала в межах 60%. Саме тому, згідно з віком, ми і спостерігаємо таку вибірку в відсотковому співвідношенні від 35 до 95% серед населення України. Дякую. Дякую. Задоволена. І ще одне запитання. Вже в такому ракурсі були і в опонентів, і в рецензентів запитання, і все-таки ще раз хочеться почути.
за вашими дослідженнями, при яких дефектах зубних рядів 100% випадків будуть функціональні розлади? Чи це, власне, група дефекту навіть? Чи це лише час, коли було не проведено ортопедичне лікування або проведене неправильно? Вид дефекту, який приводить, і ще який чинник найбільш сприяв цьому? Дякую за питання. Власне, за результатами нашого обстеження, як наслідок ускладнення розвитку дефектів зубних рядів, ми спостерігали зубочелепні деформації, котрі найбільш часто були в горизонтальній та вертикальній площині при включених та кінцевих дефектах зубних рядів. За нашими результатами, все-таки найбільш вагомим чинником розвитку функціональних порушень суглобу є, власне, вертикальні зубочелепні деформації при малих та середніх дефектах зубних рядів у бічній ділянці, найчастіше на нижній щелепі. Дякую. Добре, задоволено. Переходимо, запитання ще хтось має? Завершення. Запитання завершення. Переходимо до роботи офіційними опонентами. Слово надається офіційному опоненту, доктору медичних наук, професору кафедри ортодонтії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького МОЗ України Мірчуку Богдану Миколайовичу. Дякую, шановна Тетяна Миколаївна. Відгук є опублікований на сайті в вільному доступі і відповідно до того я все ж таки мушу його зачитати. Так, тому найперше будемо говорити про актуальність теми досліджень. Даними ВОЗ 75% населення має дефекти зубних рядів. Саме часткова втрата зубів є однією з найпоширенішою патологією зубощелепної системи і основною причиною звернення за ортопедичною допомогою. Наявність незаміщених дефектів зубних рядів у пацієнтів призводить до порушень оклюзійних співвідношень, розвитку щелепних деформацій, прогресування захворювань пародонту. Зулядні деформації після втрати зубів найчастіше супроводжуються функціональними, морфологічними, естетичними і психологічними проблемами. Поява дефект приводить до зміни зубного ряду, які зустрічаються спочатку поруч з дефектом, а потім поширюються на весь зубний ряд. Зуби, які змістились, створюють блокування для вільних рухів нижньої щелепи, чи більший ступінь зміщення ваші умови блокування. В результаті може бути травматична артикуляція періодонту, зміщених зубів, відбуваються зміни скронево-нижньощелепових суглоба аж до появи остеоартриту. При ортопедичному лікуванні часто виникають проблеми, пов'язані з деформацією зубних рядів, медіальні і дистальні нахили зубів в напрямку дефекту зубного ряду, виражені деформації оклюзійних кривих, зубо-альвеолярне подовження при відсутності антагоністів, аномалії положення зубів, оклюзії зубних рядів. Разом з тим, після ортопедичного лікування застосуванням незмінних мустоподібних протезів або часткових знімних протезів, а також після прямих або непрямих реставрацій, особливо бічної групи зубів, може відбуватись прогресування функціональних порушень скронево-нижньощелепового суглобу. Саме тому застосування сучасних методів обстеження і розробка та апробація науково-обґрунтованих методів індивідуального підходу до лікування сучасними незмінними естетичними конструкціями протезів і ортопедичної реабілітації пацієнтів із дефектами зубних рядів, ускладнених зубощелепними деформаціями і функціональними порушеннями зі сторони скронево-нижньощелепового суглобу є актуальною і своєчасною темою дослідження. Дисертаційна робота виконана в рамках науково-дослідної роботи кафедри стоматології післядипломної освіти Івано-Франківського національного медичного університету, клінікоекспериментальне обґрунтування нових методів діагностики, профілактики та ортопедичного лікування стоматологічних захворювань у населення Івано-Франківської області. Їй присвоєний відповідний номер ДЕС-реєстрі, а здобувач є співвиконавцем фрагменту роботи. Ступінь обґрунтованості наукових положень висновків і рекомендацій. Сформульовані у дисертації положення, висновки та практичні рекомендації аргументовані і повністю відповідають поставленій меті та завданням дослідження, мають як теоретичне, так і практичне значення. Для досягнення мети
підвищення ефективності діагностики лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів і розладами скроно-нижньо-щелепового суглобу шляхом удосконалення, розробки і клінічного обґрунтування комплексних методів, які базуються на індивідуальному підході до пацієнта з застосуванням 3D-технологій, автором використані сучасні методи дослідження, загальноклінічні, аналіз деформації зубних рядів за діагностичними моделями, рентгенології, 3D-кусно-променево-комп'ютерна томографія скронево-нижніх щелепових суглобів, кондилографія для діагностики оклюзійних зножин. Використаний інтраоральний сканер 3D-3-Shape статистичний. Для реалізації мети дослідження були сформульовані 4 задачі. У роботі наведені дані про обстеження 160 пацієнтів з дефектами зубних рядів віком 25-65 років, які розподілені на 3 вікові групи. Терміни спостереження опах. До лікування через 1, 3, 6 і 12 місяців після лікування. Достовірність основних наукових положень, висновків проведених досліджень та одержаних результатів. Сформульовані здобувачем основні наукові положення та висновки ґрунтуються на використанні сучасних та інформатив щодо поставлених завдань методах дослідження. При обробці отриманих результатів дослідження застосовувалися пакети прикладних програм «Статистика» 10.0, а також Microsoft Excel 2010. Адекватність обраних методів дозволяє оцінити одержані результати досліджень на основі наукових положень та висновків, проведені Жуганом Романом Зиновійовичем, як достовірні. Дисертаційна робота відповідає умовам академічної доброчесності. Пройшла перевірку наявність академічного плагіату в Івано-Франківському національному університеті. І унікальність даної роботи станом на 21.01.2021 року становить 96,6%. Наукова новизна одержаних результатів досліджень. Вивчено вплив дефектів зубних рядів на розвиток зубощелепних деформацій, їх поширеності і особливості клініки, взаємозв'язку з функціональними порушеннями скронево-нижньощелепного суглобу. За допомогою розробленої карти обстеження пацієнтів, деталізовано анамнез і аналіз проведених у пацієнтів методів діагностики стоматологічного лікування, зокрема парадонтального, ендонтичного, ортопедичного, ортодонтичного та порушень у скронево-нижньощелепному суглобі. На основі отриманих результатів обстеження пацієнтів запропоновано алгоритм обстеження і лікування пацієнтів з дефектом зубних рядів, ускладнених зубощелепними деформаціями і функціональними порушеннями зі сторони скронево-нижньощелепного суглоба з застосуванням індивідуального підходу до пацієнта, сучасних артикуляційних систем і 3D-технології ортопедичної реабілітації з сучасними незнімними естетичними конструкціями. Запропоновано конструкцію незнімної шини капи, яка моделюється в артикуляторі, враховує індивідуальні біомеханічні параметри рухів суглобових головок нижньої щелепи та дозволяє у швидкі терміни і ефективніше досягати реабілітації пацієнтів із функціональними порушеннями скронево-нижньощелепових суглобів. Практичне значення отриманих результатів. Автором запропоновано клінічно обґрунтовано алгоритм обстеження лікування пацієнтів при наявності дефектів зубних рядів, ускладнених зубощелепними деформаціями порушенням скронево-нижньощелепного суглобу, який включає суб'єктивне обстеження пацієнтів, об'єктивне обстеження, врахування стоматологічного аналізу з наявними результатами клінічних даних виду, величини і локалізації дефекту зубного ряду, стану скронево-нижньощелепового суглобу за клінічним обстеженням і кондилографією. На основі застосування і порівняння даних клінічних обстежень, аналізу діагностичних моделей, результатів кондилографії та аналізу 3D-моделей, в 3D-сканері запропоновано індивідуальні схеми комплексної ортопедичної реабілітації пацієнтів з застосуванням запропонованих шин КАП або оклюзійних шин тимчасового ортопедичного лікування і сучасних естетичних конструкцій зуботезів.
Результати дослідження впроваджені в лікувальну практику стоматологічного відділення університетського стоматологічного центру Харківського національного медичного університету, кафедри ортопедичної стоматології Національної медичної академії після дипломної освіти імені Шупика, кафедр ортопедичної стоматології Дніпровської медичної академії і Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського, кафедри стоматології після дипломної освіти та ортопедичної стоматології Івано-Франківського національного медичного університету. Матеріали дисертації використовуються в навчальному процесі кафедри ортопедичної стоматології Харківського національного медичного університету, Національної медичної академії після дипломної освіти імені Шупика, Дніпропетровської медичної академії, Тернопільського національного медичного університету імені Горбатовського, кафедри стоматології після дипломної освіти ортопедичної стоматології Івано-Франківського національного медичного університету. Повнота викладу матеріалу дисертації в опублікованих працях. За темою дисертації опубліковано 16 наукових праць, яких 4 статті у фахових наукових виданнях України та одна стаття в журналі науково-метричної бази Scopus. 9 у матеріалах науково-практичних конференцій отримано 2 патенти України на корисну модель. Загальна характеристика роботи, оцінка її змісту і результатів. Дисертація викладена на 221 сторінці машинописного тесту, із них 37 сторінки основного тесту. Складається з анотації, вступу, 5 розділів власних досліджень, аналізу та обговорення результатів дослідження, висновків, практичних рекомендацій, додатків списку висновних джерел, які включає 252 джерела, з них 120 кирилицею, 132 латиницею. Дисертація ілюстрована 12 таблицями та 53 рисунками. У вступі автором обґрунтовано вибір теми дослідження. Наведено низку невирішених питань, поставлено мету та задачі дослідження, сформульовано наукову визнання, практичне значення роботи, вказано на особистий внесок автора. Розділ перший. Діагностика та лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів, поєднаних з функціональними розладами скронево-нижньощелепного суглобу. Огляд літератури. Складається з 4 розділів, які повністю розкривають проблему. Проведений аналіз даних вітчизняних і закордонних літературних джерел щодо аналізу патології скронево-нижньощелепного суглобу. Описані анатомічні особливості будови скронево-нижньощелепного суглобу та вплив оклюзійних співвідношень на його функцію, термінологію, нозологію, функціональних розладів жувальної системи. Проведена аналітична оцінка сучасних методів діагностики та лікування пацієнтів дефектами зубних рядів, поєднаних з функціональними розладами скронево-нижньощелепного суглобу. Особливо варто відзначити аналіз літературних джерел щодо теорії походження дисфункції скронево-нижньощелепових суглобів, а саме оклюзійні порушення, м'язовий дисбаланс, психофізіологічний феномен. Зауваження. В розділі зустрічаються орфографічні неточності і описки. Розділ другий. Об'єкти методи дослідження. У розділі, який складається з підрозділів, описані характеристики і розподіл пацієнтів на групи, клінічні методи обстеження пацієнтів, методи дослідження стану скронево-нижньощелепового суглобу, записів рухів нижньої щелепи та аналізу 3D-сканерів, методи статистичної обробки результатів дослідження. Зауваження. Не у всіх випадках є посилання на літературні джерела щодо класифікації методів дослідження. Розділ 3. Результати діагностики пацієнтів із дефектами зубних рядів функціональними розладами скронево-нижньощелепного суглобу складається з 2 підрозділів. За результатами дослідження автору встановлено наявність синдрому болівої суглобової або суглобово-м'язової дисфункції переважної більшості обстежених пацієнтів зубощелепової дисфункції. Так, синдром дисфункції суглобів виявлено у 91,7% обстежених і артроз у 8,3% обстежених. Встановлено, що типовими скарами обстежених пацієнтів з дисфункцією скронево-нижньощелепового суглобу були болі в ділянці суглобу, тривалий перебіг захворювання,
болі при рухах нижньої щелепи, болі при широкому відкриванні рота, відчуття скутості і болі в жувальних м'язах. При об'єктивному обстеженні до лікування у пацієнтів виявляли S-подібне опускання нижньої щелепи, обмеження сагітальних трансверзальних рухів нижньої щелепи, відчуття болі густу в суглобі різного ступеня, скутість і обмеження рухів нижньої щелепи ввечері. Зауваження. Розділ насичений цифровими результатами дослідження, які доцільно було подати у вигляді таблиць замість діаграм, рисунок 3.1, 3.2. Розділ 4. Обґрунтування запропонованих методів лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів і функціональними розладами з хронево-нижньощелепного зубу також складається з двох підрозділів. У першому підрозділі описаний спосіб виготовлення шини капи при лікуванні пацієнтів з функціональними розладами з хронево-нижньощелепного суглобу та дефектами зубних рядів. Автор спочатку пропонує виготовити і встановити тимчасову капу, яка піднімає прикус і виставляє у відповідне положення нижню щелепу. Капа виготовляється з естетичної пластмаси, підібраного кольору до природних зубів. Не знімну естетичну капу з оклюзійними поверхнею для зубів антагоністів фіксують тимчасовим цементом терміном на 3 місяці і більше з корекцією положення нижньої щелепи, виста прикусу і врахуванням несиметричного положення скронево нижньощелепового суглобу з обидвох сторін. Капу виготовляють із застосуванням кондографії. У другому підрозділі описан спосіб комплексного лікування пацієнтів із функціональними розладами скронево-нижньощелепового суглобу із дефектами зубних рядів. Автор пропонує поетапне комплексне лікування дисфункції скронево-нижньощелепового суглобу. На першому етапі проводиться діагностика. Для оцінки стану суглобових головок нижньої щелепи проводиться ортопантомографію, триконусну променеву комп'ютерну томографію, кондилографію. Для усунення болівого синдрому в ділянці скронево нижньощелепового суглобу та жувальних м'язів застосовано пристрій зразка аквалайзеру впродовж 3-4 тижнів. На другому етапі виготовлялись тисові незнимні конструкти з естетичних пластмас гарячої полімеризації, які були раніше вже мною описані, і з вашого дозволу я не буду повторятися. Після усунення проявів функціональних розладів скронево-нижньощелепового суглобу на наступному етапі проведено постійне раціональне ортопедичне лікування з використанням незнімних естетичних конструкцій, зокрема металопластмаси, металокераміки або оксиду циркону. Спосіб комплексного лікування дисфункції скронево-нижньощелепових суглобів, поєднаних із зубощовими деформаціями, здійснюється наступним чином. Після комплексної діагностики проведено аналіз оклюзійних співвідношень та вибіркове пришліфовування оклюзійних поверхонь. Обов'язковим для отримання клінічного ефекту лікування є зняття больового синдрому, перепрограмування і зняття підвищеного тонусу жувальних м'язів. Наступним клінічним етапом є виготовлення тимчасових естетичних незнімних конструкцій. Ну і на завершальному етапі для постійного ортопедичного лікування виготовлялись незнімні естетичні металопластмасові або металокерамічні або на основі оксиду цирконію конструкції. Розділ 5. Клінічна ефективність та результати застосування запропонованих методів лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів з функціональними розладами скронево-нижньощелепового суглобу складається з двох підрозділів. У першому підрозділі дисертант обґрунтовує клінічну ефективність застосування запропонованих методів лікування пацієнтів на основі обстеження стану скронево-нижньощелепних суглобів у пацієнтів з функціональними розладами скронево-нижньощелепових суглобів і дефектами зубних рядів. Після запропонованого лікування через 6 місяців встановлено достовірне зменшення кількості пацієнтів з болями в ділянці скронево-нижньощелепового суглобу. Через 6 місяців після лікування цей симптом було виявлено у 9 пацієнтів другої групи і у 3
пацієнтів другої групи, яким проводили запропоноване лікування. Через 6 і 12 місяців після запропонованого лікування було встановлено, що параметри вертикальних і протрузійних рухів суглобових головок у пацієнтів третьої групи були достовірно кращими від показників перед лікування і від вікових показників пацієнтів другої групи, яким проводили загально прийняте лікування. У другому підрозділі автори встановили, що показники пародонтального індексу проби Писарєва-Шиллера, ступеня кровоточивості ясен та індексу гігієни ротової порожнини вказують на достовірно кращі результати після лікування і стан тканин пародонту пацієнтів тієї групи, яким проводили запропоноване комплексне лікування, наближається до показників у першій групі пацієнтів. Варто відзначити, що у розділі наведено достатню кількість клінічних прикладів ефективності запропонованої методики лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів і функціональними розладами скронем нижньощелепного суглобу. А також особливу увагу заслуговує алгоритм обстеження і лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів та функціональними розладами скронем нижньощелепного суглобу. Розділ 6. Аналіз та узагальнення результатів дослідження. Підсумовує проведені дослідження. Послідовність викладення матеріалу дозволяє акцентувати увагу на наукових і практичних досягнень автора. Висновки. Їх 5. Аналізують результати проведених досліджень у відповідності до поставлених задач дослідження, викладені конкретно, обґрунтовано, наведені кількісні показники. Зваження. Висновок 5 досить великий, можливо, варто було сформулювати його більш лаконічно. Практичні рекомендації стосуються рекомендацій щодо користування у практичній роботі запропонованого алгоритму стеження пацієнтів при наявності дефектів зубних рядів, складених зубощелепними формаціями, які вчають суб'єктивне і об'єктивне обстеження пацієнта. Зауваження. У роботі зустрічаються описки, некоректні вимови, орфографічні помилки. Доцільно було у роботі приділити більше уваги пацієнтським зв'язкам між дефектами зубних рядів, вплинними формаціями і функціональними розладами скронево-нижньощелепними суглобами. Відповідність дисертації вимогам, які пред'являються до наукового ступеня доктора наук. Дисертаційна робота Жогана Романа Зіновича. Клінічне обґрунтування удосконалених методів діагностики лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів, поєднаних з функціональними розладами скронево-нижньощелепного суглобу. На здобуття наукового ступеня доктора філософії з галузі знань 22 УФ здоров'я за спеціальністю 221 стоматологія. Є самостійною і завершеною науковою працею, у якій отримані науково обґрунтовані результати, які у сукупності вирішують актуальну наукову задачу медицини, зокрема стоматології і ортопедичної стоматології, підвищення ефективності діагностики лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів і розладами скронево-нижньощелепного суглобу, шляхом удосконалення розробки клінічного обґрунтування комплексних методів, які базуються на індивідуальному підході до пацієнта із застосуванням 3D-технології. Дисертант має достатню кількість публікацій, які відображають усі положення рекомендації проведеного дослідження. Дисертаційна робота оформлена у відповідності до вимог. Результати дослідження обґрунтовані, їх достовірність не викликає сумнів. У роботі зустрічаються поодинокі друкарські описи та невдалі стилістичні вислови, які не мають принципового значення. Зауваження не зменшують теоретичного та практичного значення роботи, мають медицинський характер і суттєво не впливають на результати дослідження. Висновок. За своєю актуальністю, метою, завданням дослідження, достовірністю і обґрунтованістю отриманих результатів, висновки в практичному значенню дисертація Ожогана Романа Зіновлюча на тему клінічне обґрунтування удосконалених методів діагностики лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів, єднаних із функціональними розладами скронево-нижньощелепного суглобу, повністю відповідає пункту 10. Вимоги до рівня наукової кваліфікаційної роботи, порядку проведення експерименту з присудження ступеня філософії, застверджено постановою Кабінету міністрів України від 06.03.19 року номер 167 щодо дисертації на здобуття
набуття наукового ступеня доктора філософії з галузі знань 22 охорона здоров'я за спеціальністю 221 стоматологія, а її автор Жоан Роман Зіновий заслуговує на обсудження наукового ступеня доктора філософії. Дякую за увагу, вибачте, що так довго, але багато розділів треба було про них говорити. Дякуємо, Богдан Миколайович. Роман Зінович, будь ласка, дайте відповіді на зауваження запитання опонента. Дякую, Богдан Миколайович, за ваші зауваження і за ваші доцільні пропозиції. Обов'язково врахуємо для нашого подальшого досвіду їх та, відповідно, впровадимо їх в подальшу нашу щоденну практику. Дякую. Дякую. Прошу, шановні члени спеціалізованої ради, надати про наш регламент до 10 хвилин. Переходимо до оцінки роботи офіційним опонентом, доктором медичних наук, професором, завідувачем кафедри ортопедичної стоматології Харківського національного медичного університету МОЗ України Янішиним Ігорем Водичем. Прошу. Дякую, вельмишановна Тетяна Миколаївна. Я дуже вдячний вам за надану можливість бути з візитом в ваших стінах вашого вищу в якості офіційного опонента. І всім вітання з першої столиці традиційно. І дозвольте зачитати відгук офіційного опонента на кваліфікаційну наукову працю Жагана Романа Зіновича. Актуальність теми. Визначаючи актуальність теми даної дисертаційної роботи, ступінь її цінності та практичної охорони здоров'я нашої країни, масштабу безпосереднього впровадження отриманих результатів у клінічну стоматологію, слід зазначити, що проблемою ортопедичної стоматології є вивчення розповсюдженості дефектів зубних рядів, діагностика та лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів, поєднаних із функціональними розладами скронево-нижньощелепного суглоба. Дисертаційна робота Жагана Романа Зіновича, яка присвячена підвищенню ефективності діагностики і лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів і розладним кронево-нижньощелепного суглоба шляхом удосконалення розробки і клінічного обґрунтування різних методів, які базуються на індивідуальному підході до пацієнта і застосування 3D-технологій, є своєчасною та актуальною науковою задачею за теоретичними та практичними аспектами. Зв'язок роботи з науковими програмами, планами, темами. Дисертаційне дослідження проведене в рамках науково-дослідської роботи комплексної теми кафедри стоматології післядипломної освіти Івано-Франківського національного медичного університету і їх фрагментом науково-дослідних робіт за відповідною темою. Дисертант є одним із співвиконавців фрагментів даних робіт. Наукова новизна одержаних результатів. Доповнені наукові дані щодо вивчення впливу дефектів зубних рядів на розвиток зубочелепних деформацій, їх поширеності і особливості клінічних проявів, взаємозв'язку з функціональними порушеннями скронево-нижньощелепного суглобу, за допомогою розробленої карти обстеження пацієнтів із дефектами зубних рядів, зубочелепними деформаціями і функціональними розладами скронево-нижньощелепного суглобу, деталізовано анамнез і аналіз проведених у пацієнтів методів діагностики і стоматологічного лікування, зокрема, парадонтального, ендодонтичного, ортопедичного, ортодонтичного та порушень у самому суглобу. На основі отриманих результатів стеження пацієнтів запропоновано алгоритм обстеження і лікування пацієнтів із дефектами зубних рядів, ускладнених зубовими деформаціями і функціональними порушеннями зі сторони скронево-нижньощелепного суглоба з застосуванням індивідуального підходу до пацієнта, сучасних артикуляційних систем і 3D-технологій та ортопедичної реабілітації сучасними незмінними естетичними конструкціями зубних протезів. Автором обґрунтовано використання запропонованої конструкції незмінної шини капи, яка моделюється в артикуляторі, враховуючи індивідуальні біомеханічні параметри рухів суглобових головок нижньої щелепи та дозволяє у швидші терміни і ефективніше досягти реабілітації пацієнтів із функціональним рухом скронево-нижньощелепного суглобу. Теоретичне та практичне значення отриманих результатів. Проведена науково-дослідна робота має теоретичне та практичне значення в стоматології. На підставі результатів автором розроблено та впроваджено практику алгоритм стеження лікування пацієнтів при наявності дефектів зубних рядів, ускладнених зубочелепними деформаціями і порушеннями скронево-нижньощелепного суглобу, який включає суб'єктивне обстеження пацієнта, об'єктивне стеження, врахування стоматологічного анамнезу з наявними результатами клінічних даних виду, величин і локалізації дефекту зубного ряду.
Результати дисертаційного дослідження впровадно у клінічну практику та навчальний процес кафедри ортопедичної стоматології навчального закладу Івано-Франківський національний медичний університет, Харківського національного медичного університету, Національної медичної академії післядипломної освіти Шупика, Дніпропетровської медичної академії, Тернопільського національного медичного університету, що підтримано відповідними актами впровадження. Сформульовані автором положення висновки достатньо аргументовані і адекватні поставлені меті питання дослідження, мають теоретичні та практичні значення при виконанні роботи дисертанту, був вибраний методично вірний науковий підхід для вирішення поставлених задач. Дисертант самостійно провів весь комплекс лабораторних та клінічних досліджень. Первинний матеріал повністю зібраний автором, а також виконана систематизація, статистичний та клініко-інформаційний аналіз, проліковані пацієнти, узагальнено виявлені удалені закономірності. Слід зазначити, що всі наукові положення та висновки ґрунтуються на результатах достатнього обсягу клінічних, спеціальних та статистичних методів дослідження, що забезпечило достовірність отриманих автором наукових результатів. Не виникає сумніву наукова новизна положень та сформульованих на їх основі висновків. Апробація результатів дисертації. Матеріали дисертації доповідались на конференціях різного рівня, як вітчизняних, так і зарубіжних. Оцінка змісту роботи, її значення в цілому та зауваження. Дисертаційна робота Ожагана Романа Зіновича, клінічне обґрунтування удосконалених методів діагностики і лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів, поєднаних із функціональними розладами скронево-нижньощелепного суглоба, оформлена згідно вимог МОН України. Дисертація викладена українською мовою на 221 сторінці написаного тексту і 137 основного тексту. Дисертація складається зі вступу, погляду, літератури, розділу, матеріали і методи досліджень, трьох розділів власних досліджень, аналізу та обговорення отриманих результатів, висновки, практичних рекомендацій, списку використаних джерел, які включає 252 джерела. Дисертація ілюстрована 19 таблицями та 53 рисунками. У вступі у повній мірі висвітлені питання актуальної дисертаційної роботи, зв'язок з науковими програмами, планами, темами, обрана мета та завдання, визначені об'єкт, предмет, а також методи дослідження, позначені наукова новизна та практичне значення отриманих результатів. Особистий внесок здобувача, апробація результатів дисертації, зазначені публікації, структура та обсяг дисертації. Зауважень по розділу немає. Розділом діагностика та лікування пацієнтів ефектом зубних рядів, поєднаними з функціональними розладами скронево-нижньощелепного суглоба, написано на 28 сторінках приторного тексту, складається з 4 підрозділів, у яких наведено стислий огляд літературних джерел по тематиці дослідження. До зауважень по розділу можна віднести занадто ретельний опис деяких загальновідомих методик. Автором при написанні дисертаційної роботи була використана велика кількість джерел літератури. Зустрічаються поодинокі послання на джерела, опубліковані більше 10 років тому. В кінці кожного підрозділу слід надати резюме стосовно напрямків подальшого наукового дослідження, тоді як автором наданий тільки підсумок. Більше зауваж немає. Розділ 2. Матеріали та методи досліджень, написаний на 11 сторінках приторного тексту, у яких висвітлені дані про лабораторні і клінічні дослідження. Зауваження до розділу бажано було б побачити особистий внесок здобувача чи його участі у кожному дослідженні, але не знижує значення наведеного матеріалу. Більше зауважень немає. Розділ 3. Результати діагностики пацієнтів з дефектами зубних рядів і функціональними розладами скронево-нижньощелепного суглоба, написаний на 11 сторінках принтерна текст, складається з двох підрозділів. Слід зазначити, що використані методи дослідження є простими, недорогими, швидкими у виконанні і неінвазивними. Вони не створюють дискомфорт для пацієнта і не викликають побічних ефектів. Зауважень до розділу немає. Розділ 4. Обґрунтування запропонованих методів лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів і функціональними розладами скронево-нижньощелепного суглоба, написаний на 26 сторінках приведеного тексту, складається з двох підрозділів. У розділі висвітлені дані запропонованого способу виготовлення кап для лікування розладів скронево-нижньощелепного суглоба, який може застосовуватися в лікувальній практиці для лікування пацієнтів із дисфункцією скронево-нижньощелепного суглобу, в тому числі поєднаної із дефектами зубних та зубощелепними деформаціями. Розділ добре ілюстровано. Наприкінці даного розділу наведений, на нашу думку, досить тислий висновок. Бажано б його збільшити за обсягом.
Розділ читається легко, зрозумілий, побудований логічно та практично, не викликає нарікань, окрім наявності окремих стилістичних неточностей. У тексті розділу зустрічаються окремі технічні неточності. Інших зауважень немає і бажань теж. Розділ 5. Клінічна ефективність за результатами застосування запропонованих методів лікування пацієнтів із дефектами зубних рядів і функціональними розладами скронево-нижньочелюстного зубу. Написаний на 43 сторінках патерного тексту, складається з двох підрозділів, у яких висвітлені дані про клінічну ефективність застосування запропонованих методів лікування пацієнтів на основі обстеження стану скронево-нижньочелюстного суглобу у пацієнтів із функціональними розладами і дефектами зубних рядів та клінічну ефективність обґрунтування застосування запропонованої методики лікування. Розділ написаний вдало, добре зроблений, але до розділу є такі зауваження. Слід зазначити, що розділ дуже об'ємний, адже викладений на 43 рядках комп'ютерного тексту. Розділ ілюстровано 30 рисунками та перевантажено 15 таблицями. Для полегшення сприйняття матеріалу було б доцільно скоротити розділ шляхом винесення таблиць в додатки або викладу узагальненого матеріалу у вигляді діаграм. Загалом розділ справляє приємне враження, більше зауважень немає. Розділ «Аналіз та обговорення результатів дослідження» містить обґрунтований сумок дисертаційної роботи на основі оцінки та узагальнення отриманих результатів дослідження. Його практично виконано і оформлено у повній відповідності з основними вимогами ДАК України. За результатами дослідження наведено обґрунтоване покращення порівняння ефективності ортодичного лікування пацієнтів трьох груп із дефектами зубних рядів, зубощелепними деформаціями і функціональними розладами скронево-нижньочелюстного суглобу. Розділ викладений послідовно з використанням наукових досягнень і практичним співставленням власних результатів з наявними у спеціальній літературі. Зауважень до розділу немає. Висновки і практичні рекомендації повністю відображають усі отримані результати і цілком відповідають меті та запланованих завдань. Зауважень щодо оформлення та змісту дисертаційної роботи, суттєвих зауважень щодо оформлення немає. Дисертація написана грамотною літературною мовою, ілюстрована діаграмами та рисунками. Текст дисертації послідовний та логічний. Заключення. Дисертаційна робота Ажагана Романа Зіновича «Клінічне обґрунтування удосконалених методів діагностики і лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів, поєднаний із функціональним розладом скронево-нижньочелюстного суглоба», виконана автором під керівництвом доктора медичних наук професора Рожко Миколи Миколаєвича, є самостійною завершеною працею, в якій вирішена актуальна наукова проблема підвищення ефективності діагностики і лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів і розладами скронево-нижньочелюстного суглоба шляхом удосконалення розробки і клінічного обґрунтування комплексних методів, які базуються на індивідуальному підході до пацієнта і застосуванні 3D-технологій. Дисертаційна робота за своєю актуальністю, науковим та практичним значенням отриманих результатів, їх достовірністю і новизною, обґрунтованістю та об'єктивністю висновків повністю відповідає вимогам пункту 11 порядку проведення експерименту з присудження ступеня доктора філософії, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 6 березня 2019 року, номер 167, а її автор Ажаган Роман Зінович заслуговує присудження наукового ступеня доктора філософії в галузі знань охорони здоров'я за спеціальністю 221 стоматологія. Дякую. Дякуємо, Ігор Володимирович, за ваш аналіз роботи. Будь ласка, Роман Зінович, дайте відповіді на запитання і зауваження офіційного опонента. Шановний Ігор Володимирович, дякую за ваші зауваження та цінні поради. Вони є дуже важливими для нашого подальшого досвіду та практики. Дякую. Дякую. Нові члени спеціалізованої вченої ради, ми заслухали офіційних опонентів, відповіді дисертанта на зауваження та запитання, тому можемо приступати до обговорення дисертації та проєкту рішення спеціалізованої вченої ради щодо присудження Ажагану Роману Зіновичу наукового ступеня доктора філософії в галузі знань 22 охорона здоров'я за спеціальністю 221 стоматологія. Переходимо до обговорення. Будь ласка, член спеціалізованої вченої ради, доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри терапевтичної стоматології Івано-Франківського національного медичного університету МОЗ України Герелюк Віталій Іванович. Нагадую про регламент. Дякую. Шановна Тетяна Миколаївна, шановні колеги, перш за все дякую за надану можливість оцінити, провести рецензування, експертну оцінку роботи
Ожога Романа Зіновича, клінічне врутування удосконалених методів діагностики і лікування пацієнтів з дефектами зубних рів, поєднаних функціональними розладами з коронево-нижнього лепного суглобу. Почну з актуальності. Відомо, що власне дана патологія, інформація про дану зоологію сягає ще єгипетських папірусів, тільки кілька тисяч років назад. Якогось нового звучання вона отримала в роботах Шварца, Міллера, Костена, де більш детально звернута увага на виникнення даної патології і зроблена спроба осягнути її клінічну симптоматику. Однак, якщо ми розглянемо в ті класифікації, які проводяться в даній роботі, які наводить Роман Зінович, ми бачимо, що і на сьогоднішній час немає однієї думки в науковому світі. З одного боку, її розглядають в патології шлункового кишкового тракту. В іншій класифікації розглядається і патологія кісткової системи. Інших ми спостерігаємо розгляд даної симптоматики при оцінці орофаціальних болей. Тому і складність, а з іншого боку і новизна, саме полягає цієї роботи в тому, що це автор додає нові знання, нову інформацію щодо даної патології. В органічні зміни у суглобі ми, як показують дослідження, значно частіше виявляються останніми роками. Це пов'язано з тими новими методами досягнення комп'ютерної томографії, які дозволяють виявляти такі органічні зміни. Але більш цінним є інформація про функціональні зміни, які передуються тому даним органічним змінам. Тому що лікування органічних змін, вони є вже досить сними і дуже часто неефективними. А от на етапі функціональних змін ми можемо втрутитися в даний процес, і, як показує автор, досить ефективно їх коригувати і усувати. Складність ще полягає в тому, що, як правило, при оцінці функціональних змін нам треба оцінювати як м'язеву складову, а саме не м'язеву, а м'язеву скелетну складову. З іншого боку, ми мусимо оцінювати артикуляційно-оклюзійні співвідношення їх порушення, які важливі складові функціональні шлунково-нижнього щелепового суглобу. І третє – це, власне, суглобові порушення, які пов'язані і з частковими вихами, і, відповідно, з власне, змінами в самому суглобі і в суглобовому диску. І симптоматика, вона в зв'язку з цим є дуже розмінована. І має різний опис, вона по-різному проводиться в різних джерелах. І, власне, в даній роботі автору вдалося це все об'єднати, систематизувати, з одного боку показати і пов'язати між собою, що ще більше підтверджує якраз і наукову новизну, і практичне значення даної роботи. Так ми бачимо такий прямий зв'язок між, з одного боку, дефектами, які виникають в щелепно-лицевій ділянці, з іншого боку, це власне з переходом і вивченням паралельно зубощелепових деформацій, як первинних, так як ми бачимо, і автор звернув увагу і на вторинні щелепові деформації, які виникають при патології пародонту, де теж значна увага приділена даній проблемі. І в подальшому перехід на ті взаємозв'язок з суглобовими змінами, функціональними змінами в скронево-нижньому щелеповому суглобі і запропоновані відповідні способи корекції. Автор використано, верніше, запропоновано свій унікальний підхід до лікування. З одного боку, автор використав, розширивши можливості в плані діагностики. Не можна не сказати про кондилографію. Дійсно, кондилографія вже має історію біля 10-15 років. Однак вона не перестає нас дивувати, і можливості, і в даному випадку ці можливості більш розширені, і показано, що на етапах функціональної діагностики досить доречно проводити кондилографічні показники, і вони є досить показовими в плані встановлення, раннє встановлення даної патології, а подальшому і для вивчення ефективності ступеня їх усунення як діагностичний критерій ефективності лікування. Також вдало, на мою думку, використано можливості методики і самого апарата 3D Shaper Trios, які дозволяють шляхом сканування зубних рядів моделювати в тій капі, індивідуальній капі, яка пропонується, індивідуальну поверхню з врахуванням індивідуальних особливостей
параметрів нижнього щелепового суглоба даного пацієнта, що є однозначно новизною і досить важливим таким шляхом для індивідуалізації індивідуального підходу до лікування. Доктор казав, що при застосуванні запропонованої методики йому вдалося в більшості випадків отримати позитивний ефект і попередити які органічні зміни і усунути власне синдром больової дисфункції та функціональні розлади в суглобі. Як показано в роботі, дана робота і її результати достатньо впроваджені в навчальних і лікувальних закладах України. Крім того, результати були оприлюднені і пройшли апробацію на численних наукових конференціях, форумах. Також достатньо оприлюднені в публікаціях. Також необхідно відмітити досить важливу практичну складову даної роботи, тому що автор це сформував в практичних рекомендаціях, і автор чітко є, як вже було підкреслено, власне, що теж важливо, і ефективні схеми лікування, де детально описує, як етап за етапом, як розпається, власне, як побудовується дана методика відновлення функції скронево-нижнього щелепового суглоба. Також в процесі рецензії даної роботи я прийшов до висновку, що вона є завершеним науковим дослідженням, актуальність наукова та практична цінність якого є для сучасної стоматології, перераховані вищі переваги дисертації дозволяють оцінити її позитивно, тому дозвольте зачитати висновок. Дисертаційна робота Ожана Романа Зіновича, клінічне обґрунтування, вдосконалений метод діагностики лікування пацієнтів з дефектом зубних рядів, поєднаних із функціональними розладами скронево нижнього щелепового суглоба, є завершеною працею, в якій отримані нові науково обґрунтовані теоретичні та практичні результати, що в сукупності вирішує важливе наукове завдання стрології, яка полягає у підвищенні ефективності діагностики лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів і функціональним порушенням скронево-нижнього щелепового суглоба. Дана робота відповідає встановленим вимогам щодо робіт присудження ступеня доктора філософії, а як ми бачимо, власне, із виступу, з роботи, дисертант відповідає цьому звання ступеня доктора філософії. Дякую за увагу. Дякую, Віталій Іванович. Прошу, Роман Зінович, дайте відповіді на зауваження і запитання рецензента. Шановний Віталій Іванович, дякую за вашу оцінку нашої роботи, за вашу всебічну підтримку та корисні поради. Дякую. Будь ласка, член спеціалізованої вченої ради, рецензент, доктор медичних наук, професор кафедри стоматології післядипломної освіти Івано-Франківського національного медичного університету, МОЗ України Ступницький Ростислав Миколайович. Поширення хворювань і порушень скронево-нижнього щелепового суглобу є достатньо високою серед населення більшості країн світу та України. Як тематика полягає в тому, що немає єдиної, по суті, думки і класифікації в визначенні етіології, патогенезу і походження порушень, власне, чи дисфункції скронево-нижнього щелепового суглобу. Що стосується дисертаційної роботи, то виконана в рамках науково-дослідної роботи кафедри стоматології післядипломної освіти Івано-Франківського національного медичного університету, клініко-експериментальне обґрунтування нових методів діагностики, профілактики та ортопедичного лікування стоматологічних захворювань у населення Івано-Франківської області. Ступінь обґрунтування і достовірність наукових положень, висновків і рекомендацій, сформульованих у дисертації, було обстежено, власне, 160 пацієнтів з дефектами зубних рядів,
віком від 25 до 65 років, які були поділені на три групи. Перша група – це пацієнти з дефектами зубних рів без зубощелепових деформацій і без порушень скронево-нижньощелепового суглобу, що становило 40 осіб. Друга група – це пацієнти з дефектами зубних рядів, з ущелепними деформаціями, порушеннями скронево-нижньощелепового суглобу, обстеження і лікні загальноприйнятими методиками, що складало 60 чоловік. І третя група – пацієнти з дефектами зубних рядів, які обстежені і ліковані запропонованою методикою з застосуванням індивідуального підходу артикуляційної системи і 3D-технологій. 60 осіб. Основні методи, які були запропоновані і застосовані при виконанні роботи, були загальноклінічні, рентгенологічні та кондилографія. Застосовано 3D-сканер і статистичні методи. Висновки і рекомендації наукової роботи повністю відображають отримані результати достовірності та обґрунтованості. Наукова новизна, на мою думку, полягає в розробці шини капи індивідуального виготовлення, яка враховує показники кондилографії і висоту прикуса, а створює можливість досягнення швидкої реабілітації пацієнтів із функціональними розладами скронево-нижньощелепового суглобу. Пропонована шина капа дозволяє враховувати рухи нижньої щелепи у різних ділянках зубного ряду. Розроблена карта обстежень пацієнтів з дефектами зубних рядів, у якій враховано дані розвитку захворювання, а також показники оцінки результатів лікування. Дисертантам запропоновано чітку послідовність комплексного лікування пацієнтів із функціональними розладами зубощелепної скронево-нижньощелепового суглобу, ефективність якої доведена оцінкою клінічних показників і кондилографії. Повна викладу матеріалів дисертації в опублікованих працях. За темою дисертації опубліковано 16 наукових праць, з яких 4 статті у фахових наукових виданнях України, одна стаття в журналі з науково-метричної бази Scopus, де у матеріалах науково-практичних конференцій отримано 2 патенти України на корисну модель. Результати роботи представлені та обговорені на науково-практичних конференціях міжнародної участі як в Україні, так і за кордоном. Структура роботи та зміст дисертації складається із вступу 5 розділів власних досліджень, аналізу та обговорення результатів дослідження, висновків, практичних рекомендацій, додатків, списку використаних джерел, які включають 252 джерела, з них кирилицею 120, латиницею 132 джерела. Огляд літератури висвітлює питання розвитку, аналізу і проблем патології скронево-нижньощелепового суглоба. Другий розділ завершується відповідно підсумками, аналізом і підсумками. У другому розділі автор представив характеристику і розподіл пацієнтів на групи, клінічні методики обстеження, методики 3D-сканування, методику кондилографії з застосуванням артикуляційного комплексу CADIACS Compact. В третьому розділі представлено особливості клінічних і клініки у пацієнтів з дефектами зрядів. Отримані результати вказують на наявність синдрому полюбового суглобової дисфункції у більшості обстежених пацієнтів у зубощелепних деформаціях. У четвертому розділі представлено спосіб виготовлення шини при лікуванні пацієнтів з функціональними розкладами та дефектами зубних рядів. Вказано на спосіб комплексного лікування пацієнтів із функціональними розладами скронево-нижньощелепового суглоба і з дефектами зубних рядів, виготовлення та переваги запропонованої шини капи і послідовності лікування наведені у детальних клінічних викладах. П'ятий розділ дисертант говорить клінічну ефективність застосованого запропонованого методу лікування пацієнтів на основі обстеження стану скронево-нижньощелепового суглобу у пацієнтів із функціональними розладами і дефектами зубних рядів. Здобувач вважає, що комплексне лікування пацієнтів із функціональними розладами скронево-нижньощелепового суглобу потрібно проводити поетапно і включає діагностику оклюзійних співвідношень, вибір пришліфування оклюзійних поверхень, проведення кондилографічної системи CADIACS Compact. Для усунення гіпертонусу жувальних м'язів застосовується лазер впродовж 2 тижнів, тимчасові протези на 2-6 місяців, постійне ортопедичне лікування естетичними конструкціями незнімних протезів. Представлено алгоритм
комплексного лікування і ряд інформаційних клінічних прикладів. Висновок. Дисертаційна робота Ужгана Романа Зиновича, клінічне обґрунтування удосконалених методів діагностики і лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів, поєднаних із функціональними розладами скроневого щелепового суглоба, є завершеною науковою працею, в якій отримані нові наукові практичні результати. Унікальність даної роботи, згідно експериментального висновку щодо наявності плагіату, становить 95%. За актуальністю теми, її науковим і практичним значенням, дисертаційна робота Ужгана Романа Зиновича, клінічне обґрунтування удосконалених методів діагностики і лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів, поєднаних із функціональними розладами скроневого нижньощелепового суглоба, повністю відповідає вимогам, представленим пункту 10 порядку проведення експерименту з присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 176 від 6 березня 2009 року стосовно дисертації на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань 22 охорона здоров'я за спеціальністю 221 стоматологія, а й автор заслуговує на присудження ступеня доктора філософії. Дякую. Дякуємо, Ростислав Миколайович. Прошу, Роман Зинович, дайте відповіді на зауваження і запитання рецензента. Шановний Ростислав Миколайович, дякую вам за ваші цінні поради, за ваші зауваження. Вони є дуже важливими для нашого подальшого досвіду. Дякую. Дякуємо. Хто з присутніх бажає виступити, взяти участь в обговоренні даного наукового дослідження? Прошу, професор Полічук Іван Васильович, доктор медичних наук, завідувач кафедри стоматології післядипломної освіти Івано-Франківського національного медичного університету. Дякую, вельми шановна Тетяна Миколаївна, глибоко поважні офіційні опоненти, рецензенти, дисертант Роман Зінович присутні. Щодо актуальності сьогоднішньої теми, ми заслуховуємо, немає сумніву, адже якщо так помірувати, то особи, пацієнти віком середнього віку, 95% мають дефекти зубних рядів. І науковими дослідженнями доказано, що навіть відсутність одного чи двох зубів впливають на зміни скронево-нижньощелепового суглобу. Так що тут абсолютно сумніву немає, тема досить актуальна. Дисертант чітко поставив собі 4 питання, і що мені подобається, що він використав сучасні методи дослідження, зокрема кардіографію, внутрішньоротове сканування, конусну променеву комп'ютерну томографію, які дозволили йому об'єктивно оцінити цілий комплекс тих змін, які він стежував. Робота має надзвичайно велике наукове значення і практичне значення. Я не буду повторювати новизну, воно вже звучало один раз, що у двох словах запропоновано простий метод лікування, швидкий, дешевий і ефективний, який, на мою думку, буде мати велике значення в практичній охороні здоров'я. На мою думку, робота досить має велике значення. Щодо виступу дисертанта, приємно, тому що мені сподобалася його доповідь. Досить гарно видно, він володіє матеріалом, дає чіткі відповіді, і, на мою думку, він заслуговує присудження наукового ступеня доктора філософії. Я роботу підтримую, даю позитивну оцінку. Дякую. Дякуємо, Іван Васильович. Прошу, Роман Зінович, подякуйте за виступ професору Поліку Івану Васильовичу. Дякую, Іван Васильович, за участь в обговоренні нашої роботи, за вашу підтримку при її виконанні. Дякую. Дозвольте декілька слів і мені сказати в підсумку обговорення. Також хочу засвідчити актуальність даного наукового дослідження, адже автором сформовані реальні шляхи як в діагностиці, так і в лікуванні патології зубощелепної ділянки, яка є надзвичайно розповсюджена як на Прикарпатті, так і в населенні України. Особливо хочу відмітити наукову новизну, що полягає в створенні алгоритму
діагностики, як ми бачили, мала схема і велика схема, а також комплексну поетапну використання методів ортопедичного лікування. Також хочу відмітити, що завдання, поставлені перед здобувачем, виконані в повному обсязі, а також за період навчання на освітньо-науковій програмі Роман Зіновійович виконав її в повному обсязі, набув визначених спеціальних і загальних компетентностей та оволодів програмними результатами навчання. Тож, зважаючи на актуальність, наукову новизну, практичне значення і повзвиконання освітньо-наукової програми, вважаю, що він достойний наукового ступеня доктора філософії. Дякую. Шановні члени спеціалізованої вченої ради, вам розданий проєкт рішення спеціалізованої вченої ради. Чи є зауваження до цього документу? Немає. Немає. Прошу проголосувати за рішення у такій редакції. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Шановні члени спеціалізованої вченої ради, рішення спеціалізованої вченої ради прийнято за основу. Наступний етап нашої роботи – це процедура таємного голосування щодо присудження Ожогану Роману Зіновійовичу наукового ступеня доктора філософії в галузі знань 22 охорона здоров'я за спеціальністю 221 стоматологія. Ви отримуєте бюлетені для таємного голосування, в яких висловите свою думку стосовно присудження дисертанту наукового ступеня доктора філософії. Прошу вас звернути увагу на правильність заповнення бюлетеня. При визначенні свого виявлення слід викреслити зайве і залишити ту відповідь, яка відповідає вашій думці. Процедура триває до 10 хвилин згідно з затвердженим регламентом. У таємному голосуванні беруть участь тільки члени ради з вирішального голосу. Члени ради ознайомлені з порядком проведення таємного голосування? Так. Пропонується лічильна комісія в складі 3 осіб. Голова лічильної комісії – професор Ступник Ростислав Миколайович. Члени комісії – професор Гирилюк Віталій Іванович та професор Мірчук Богдан Миколайович. Прошу голосувати, хто за такий склад комісії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Прошу голова лічильної комісії. І... засвідчить підписом отримання бюлетеня і отримайте бюлетень. Ще раз наголошую, що потрібно викреслити зайве і залишити відповідь, яка відповідає вашому волевиявленню. Бюлетені так в скриньку. Моя голова ради, таємним голосуванням відбулося голосування. Дозвольте оголосити результати голосування. Не займайте, прошу. Конверт, дайте. Зараз пройде по протоколу. Ні, але на камеру. Чи не заклею, бо про... зачитайте протокол.
Так, вельмишановні члени спеціалізованої вченої ради, дозвольте доповісти результати голосування. Склад обраної комісії: Ступницький Ростислав Миколайович, Грилюк Віталій Іванович і Мірчук Богдан Миколайович. Комісія обрана під рахунку голосів про таємне голосування щодо судження Ожогану Роману Зиновійовичу, наукового ступеня доктора філософії, 22 охорона здоров'я. Склад спеціалізованої вченої ради, затвердженої кількості 5 осіб. До складу спеціалізованої вченої ради додатково не залучали осіб з правом голосу. Були присутні на засіданні 5 членів спеціалізованої вченої ради, зокрема 5 докторів наук за профілем розгляду дисертації. Роздано бюлетнів 5, залишилось нерозданими бюлетнів немає, виявлено в урні 5. Результати голосування про присудження наукового ступеня доктора філософії, 22 охорона здоров'я наук Ожогану Роману Зиновійовичу. Подано голосів за 5, проти немає, недійсних немає. Члени лічильної комісії: Ступницький, Кирилюк, Мирчук. І що тут треба другого? Один на цьому, другий на цьому. А на білотів треба було підписатися? Ні? На перший. Може і на цьому. На перший. Шановні члени спеціалізованої вченої ради, нам потрібно відкритим голосуванням затвердити результати таємного голосування. Прошу голосувати за те, щоб затвердити результати таємного голосування про присудження ступеня доктора філософії в галузі знань 22 охорона здоров'я, спеціальності 221 стоматологія, аспіранту кафедри стоматології після дипломної освіти Івано-Франківського національного медичного університету Ожогану Роману Зіновію. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Шановні члени спеціалізованої вченої ради, дозвольте оголосити рішення спеціалізованої вченої ради на підставі прилюдного захисту дисертації, клінічне обґрунтування удосконалених методів діагностики і лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів, поєднаних із функціональними розладами скронево-нижньощелепного суглоба та результатів таємного голосування. За, проти немає, утрималися немає. Спеціалізована вчена рада ДФ 2601006 приймає рішення у наступній редакції. Дисертаційна робота Ожогана Романа Зіновійовича на тему «Клінічне обґрунтування удосконалених методів діагностики і лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів, поєднаних із функціональними розладами скронево-нижньощелепного суглоба, є завершеним самостійним науковим дослідженням здобувача, в якому подано теоретичне обґрунтування та нове клінічне вирішення наукової задачі.
доведено переваги високої ефективності запропонованої методики комплексного лікування пацієнтів з дефектами зубних рядів та розладами скронево-нижньощелепного суглобу, що базується на застосуванні сучасних цифрових методів діагностики та виготовленні індивідуальної шини капи для нормалізації положення суглобових голов. І відповідає вимогам пункту 10 порядку проведення експерименту з присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України 06.03.2019 року за номером 167 зі змінами, які висуваються до дисертації на здобуття наукового ступеня доктора філософії в галузі знань 22 «Охорона здоров'я» за спеціальністю 221 «Стоматологія». А дія автора заслуговує на присудження наукового ступеня доктора філософії. Прошу затвердити рішення спеціалізованої вченої ради ДФ-20-601-006 відкритим голосуванням. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. До заключного слова запрошується здобувач. Будь ласка, Роман Зінович, вам слово. Дякую. Шановна Тетяна Миколаївна, шановні члени спеціалізованої вченої ради, дозвольте перш за все висловити щиру вдячність ректору Івано-Франківського національного медичного університету, власне моєму науковому керівнику та заслуженому діячу науки і техніки України професору Рожку Миколі Михайловичу за можливість працювати, виконувати і захистити дисертацію в стінах нашого університету за всебічну підтримку, супровід та сприяння. Щиро дякую голові спеціалізованої вченої ради за підтримку мене як аспіранта, цінні поради і консультації. Сьогоднішній захист дисертації професору Дмитришин Тетяні Миколаївні. Дякую. Щиро дякую проректору з наукової роботи університету професору Глюку Ігору Петровичу за допомогу при виконанні наукової роботи на всіх етапах, цінні поради та підтримку. Велику дяку складаю офіційним опонентам за детальний аналіз нашої роботи професору Мірчуку Миколаєвичу та професору Янішину Ігору Володимировичу. Дякую за ваші цінні поради, за ваші зауваження та питання. Вони є дуже важливими для нашого досвіду. Ще вдячний рецензентам нашої роботи, професору Гирилюку Віталію Івановичу та професору Ступницьку Славу Миколаєвичу, за позитивну оцінку нашої роботи, за вашу підтримку та корисні поради. Щиро дякую завідувачу кафедри стоматології післядипломної освіти професору Полійчуку Івану Васильовичу за участь в обговоренні нашої роботи та за вашу підтримку при її виконанні. Висловлюю вдячність усім присутнім, колективу кафедри стоматології та педагогічного відділення Центру стоматології. Хочу подякувати своїй сім'ї, своїм батькам за підтримку. Щиро всім вдячний. Дякую. Вітаємо. Дякую. Романа Зіновича і наукового керівника Рожка Миколу Михайловича. Дякую. З успішним захистом. Бажаємо творчих успіхів в подальшій науковій і професійній діяльності. На цьому порядок денний засідання спеціалізованої вченої ради ДФ-20-601-006 вичерпним. Всім дякую за роботу. До побачення. Дякую. Дякую.